одному була куля в голові, в голові. У другого дитинці куля була потім вже побачила в спині. Бо мама спочатку теж не знала, ну, дихання не дала, думала, що може він там втратити свідомість чи щось таке. Дітям було 3 і 15. Меншенькому було 3 роки, і що загинули дітки. У батька було 2 голови, ну, поранення голови. Ми в хаті, які могли, ну, як вже притягли, там ще сусід вибіг, чоловіка притягли, то цього батька, потім я перехватила, вони вигнулися по жінку забирати. На другому тижні, після того, як ми зробили повні в Мельницях, з'являлися тіла, з'являлися тіла людей, які загинули від осколочних поранень, від кульових поранень. В тому числі було багато людей, особливо дітей, які помирали від нестачі їжі і які помирали від переохолодження. Ці трупи не було зібрати. Разом з авто сиділа дівчинка, яка закидала. Ми підійшли, дівчинка сказала, що це її мама, а в авто був її отчим. Мама ще була жива, біля мами була така баюра крові. Мама ще говорила, але я розуміла, через те, що я не в авто, я не можу їх рятувати. Катерина Загомлинова, I'm from Mariupol. Продовжують руйнувати цивільну інфраструктуру. Ви знаєте, що наші люди без тепла, без нормального зв'язку. Наші діти страждають, вони можуть навчатися в школах. І людству ще потрібно буде осягнути масштаби трагедії, яка сьогодні в Україні. Масштаби злочинів Російської Федерації, масштаби геноциду, які Росія чинить над Україною. Путника Буча, Гостомель, Ірпінь опинились ми з дружиною в 9-поверхівці. 24 лютого розбуджені гулом, стріляниною, вибухами. О пів п'ятій ранку ми приникли до вікон. І перед нами панорама Гостомельського, знаменитого на весь світ, аеропорту імені Антонова. І ми на свої очі, як в якомусь блокбастері, панорамно бачимо всю цю вакханалію, дим, вогонь, вибухи, перемішані із сутінками. Я дружині кажу: «Женя, це війна. Точно з нас скинула ті ілюзії, що це не може бути, що це щось з потойбіччя прийшло. Я гадаю, що Інститут Пілецького зібрав подібних фактів величезну кількість. І моя задача, моє завдання і завдання всіх тут присутніх полягає, певно, в тому, щоб щодня не гинули українські бійці, щоб цей вогонь ненависті не покотився далі. І оці факти жорстокості, ну, вони вже начебто відомі. І світлини обійшли весь світ, але чомусь деякі наївні політики досі чухаються і досі розмислюють над тим, а чи варто допомагати Україні. А на прикладі міста Маріуполя, щоб ви розуміли, місто зруйноване вщент, фактично весь житловий фонд винищений. Це більше 600 зруйнованих будинків. Ніхто не міг рятувати тих людей, і буквально будинки стогнали тижнями, тому що там люди, які не могли звільнитися з западні, тобто вони були привалені плитами, не могли вийти самі. То після нашої перемоги, я дуже сподіваюся, що вона буде спільною перемогою.
кожен з вас поставить собі запитання, чи зробив я все можливе, щоб ціна для України, ціна цієї війни була меншою. Я дякую Інституту імені Пілецького, Центру Малюкіна за те, що робиться величезний пласт роботи для того, щоб зберегти історичну справедливість.